І ми вже бачимо старт! Круті спуски, підйоми, підступні трампліни. Сама природа створила для гонщиків екстремальне середовище. Колись на Майорівці проводили етапи Кубка світу. Зараз трасу поступово відроджують. І поки що проводять локальні змагання. На маршруті мотокросерів підстерігає немало труднощів. Ну, спуск саме гірше, тому що мотоцикл тормозить, розумієте, а ви центр ваги на передньому колесі, коли він попадає в колію з м'яким ґрунтом, тоді йде. Починає тебе тормозити, зад піднімається і можна впасти. Йшлося краще від старту до лісу. В лісі було болото велике і сипуче. Там їхалося найважче. Потрібно було їхати стоячи, шукати баланс між мотоциклом і тілом. Гонщики змагаються 15 хвилин плюс 2 кола, кожна із яких має кілометр. Спортсмени приборкують залізних коней у двох заїздах. За найкращий результат заробляють 1 бал. За третє місце – 3. Маршали сигналізують при падінні, при якихось технічних проблемах, піднімають жовтий прапор. Гонщикам в тому випадку забороняється обгін, забороняються стрибки. Якщо якийсь гонщик порушив ці правила, і це йому дало можливість перемогти в заїзді або здобути якусь кращу позицію, він буде пеналізований. У підсумку перемагає той, хто отримав найменше очок. Якщо ж кількість пунктів однакова, трофей дістається мотокросеру, який швидше подолав другий етап. У найпрестижнішому класі Open на вершину п'єдесталу піднявся Олег Крук із Винників. Тактика була така, щоб без падінь проїхати. Я, можливо, взяв трошки нижчий темп, щоб багато болота і багато колій, і впасти руки в болоті, потім їхати дуже важко. Тому я старався їхати більш акуратно, нижчим темпом, але щоб доїхати до фінішу без падінь. Болотисті ділянки таки дуже дошкуляли учасникам. Декому через це навіть доводилось позбуватися окулярів. Якщо немає спеціальних таких фільтрів, які зриваються з окулярів, то знімають хлопці окуляри, ясно, бо тому що нічого не видно. Дуже тяжко їхати, не видно колії, в яку можна попасти, щоб не впасти. Цими змаганнями любителі гострих відчуттів закрили сезон. Зараз ідуть на зимовий відпочинок. Марічка Кулачковська, Володимир Квітковський. Головні новини Львова.